Докази співпраці з окупантами президента «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва оприлюднила Служба безпеки України. За версією слідства, на аудіозаписах зафіксовано домовленості продажу двигунів для гелікоптерів країні-агресору. У березні 2022 року окупанти завдали удару по підприємству. Тоді В'ячеслав Богуслаєв у телефонній розмові начебто зазначив, що він не проти. Ну, якщо Путін кончить, то потім націоналісти нас кончать. Іскандер М упав на територію заводу. Ми без всякої злоби к этому относимся. Абсолютно. Да. Ну, ми все з пониманням. За даними СБУ, у травні своєму російському колезі В'ячеслав Богуслаєв зізнався, що постачає запчастини у Росію десятками. Федор Данилович, ну скажи мені, скільки ти ще приймеш 136-х? Я говорю с другого телефона, ты понял меня. У нас с вами еще контракт есть на 4 и плюс еще на 2, всего 6. Я, ты знаешь, я кое-куда там к вам отправляю десятками. И все у нас идет, все нормально. Хорошо. Нагадаємо, «Мотор Січ» – одна з провідних у світі корпорацій з розробки, виробництва, ремонту та сервісного обслуговування авіаційних газотурбінних двигунів для літаків та вертольотів, а також промислових газотурбінних установок. 23 жовтня СБУ затримала президента «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва за підозрою у співпраці з Російською Федерацією. Підозру оголосили за двома статтями Кримінального кодексу України – стаття 111 частина 1 – колабораційна діяльність та стаття 111 частина 2 – пособництво державі-агресору. За версією слідства, Богуслаєв діяв у змові з наближеними до Кремля представниками російської корпорації «Ростех», котра є одним з головних виробників озброєння для армії Російської Федерації, повідомляється в офіційному телеграм-каналі СБУ. В'ячеслав Богуслаєв є керівником підприємства 34 роки. Також обирався народним депутатом 5-го, 6-го, 7-го та 8-го скликань Верховної Ради України від партії регіонів.